Я Кротова Лілія Дмитріївна, у дзявоцтве маляўка, нарадзілася ў вёсцы Мікалаеўшчына, пражыла ўсё жыццё у гэтай вёсцы. З успамінаў таты майго, маляўка Дмітрія Юрьевича. Таксама нарадзіўся ў вёсцы Мікалаеўшчына у 1924 годзе. Усё жыццё таксама пражыў, з выключэннем того часу, калі прымаў удзел у Вялікай Адчыннай вайне. Дайшоў до Берліна. Ось, мама моя таксама з вёскі Мікалаеўшчына, таксама ўсё жыццё там пражыла. Вось з успамінаў таты. Тата хадзіў у польскую школу 7 гадоў. Што ён успамінаў? У школе польская настаўніца і польскія настаўнікі, і плюс яшчэ і ксёндз вялі сябе вельмі надменна ў адносінах да беларускіх дзяцей. Размаўляць можна было толькі на польскай мове. Хто гаварыў па-беларуску, за кожнае слова наказвалі. Раз у тыдзень, а бывала і болей, прыходзіў ксёндз і вучыў абавязковым парадку ўсіх дзяцей польскія малітвы. Ось, спявалі польскі гімн таксама. На уроках, калі что-то так не атрымлівалася, значыць, ложили руки на стол, но то все ведаюць такі факт тоже, што і білі лінейкай. За кожную правіннасць таксама білі. У мяне яшчэ і мамін брат, дядька, у мяне мама было 6 братоў, яна 7-я. Одна дачка ўжо былі. Дядька таксама 24-го года нараджэння хадзіў у гэтую школу. Ну, быў такі рухавы, а настаўніца страшэнна яго не любіла. І былі такія доўгія, як ён гаварыў, кіпчуры на руках. Яна яго брала за вуха і вушы драла. І настолькі яго моцна драла, што вушы разадрала яна яму. Так у яго і засталіся падраныя вушы, разарваныя. А ён таксама быў такі, знаеце, хлопчык няўрымшлівы. Яна сабе купіла панчохі такія шоўкоўныя на той час з шоўку і ішла па вуліцы. Ну, хадзіла па вуліцы ж, а ён зарабіў такую пугу і на канцы з сцюкамі, з вяроўкі такой нечышчанай. Вот яна ішла, і ён гэтую пугу ёй па нагах свіснуў. Зачапіліся тыя панчохі яе, парваліся, канешне. Яму то попала, але хлопцы яго за руку ўсё ціснулі. Маладзец, помсціў. Вось, што яшчэ гаварыў, расказваў мой бацька, што на польскія святы, якія былі чыста польскія святы, абавязкова ўсіх застаўлялі адзявацца прыгожа-прыгожа і выходзіць на маёўку, як яны называлі. На Карчевіч, у нас такое месца каля нём, такое прыгожае вялікае. Такі луг, вот так прыгожае месца, туды на маёўку прыходзілі, они там святкавалі. Жаўнеры, що у нас прямо на канцы вуліцы, ось школьна, дзе наша школа стаіць, былі польскія казармы, кашары іх называлі, там месца так і засталося. Они там жылі пастаянна, ну а там да Нёмана, ну сколькі, ну, метров 500, може более крышечку. Ось, і там рос лес такі, клёны і дубы. І хлопцы наши, мікалаўскія, чалавек 8, собраліся перайти на усход. За Нёманом уже была Советская Россия, Советская Беларусь. Ось, 39 ж уже Советская Беларусь існавала. Ось, яны собраліся, і большасць хлопцаў як-то струсіла, а вот трое рашыліся пераплыць Нёман. А прямо по Нёману ходили стражники, прямо по Нёману ходили. І ось яны стали по іх страляць. Одного хлопца забілі сразу, а двоих поранили. Пасля гэтага лес гэты увесь выразалі полностью. Там і цяпер он стаяла просто голая поляна. Как было сразу видать, что там невозможно сховаться в этом лесе и пераплыть гэты Нёман. Дык вось, калі вернемся до падзей, што былі вот гэтыя святы праводзіліся, яны там, значит, святкавалі, а пасля цукеркі і цукар кавалачками кидали детям. И не давали ему руки, а кидали у песок. Дети собирали, что в те часы не было такого. Дети, они смеялись. Вот это папа завсюду говорил мне, рассказывал. И вот сколько жил, столько говорил, две речи он завсюду говорил. Калі б не польская школа, калі б не поляки, где б я уже был, кем бы я был. И калі б не война, я бы, конечно, тоже далеко был. Вельми чакал, калі вызволить. Ось, ну, а яшчэ мама ўспамінала, но мама намного пазней радзілася, толькі ў 35-м годзе.
Очень их великая розница поміж собой. Так мама говорила, что детник, или говорю, вот так что там обмерковывали, чи что, там про землю, земля, что вообще кожна своя плату кусочками земля, у нас дрянду Миколаевщина, бедненькая изучил. И он говорил, боже, боже мой, скорее бы то и солнце зайшло к нам з усходу. Він завжди підтримував ту ладу, що чекали, коли прийде. Ось. Ще батько розказував, що от у школі все ж робили самі. Ну, школки такі, звичайно, військова хата. Так вот, ходили разом же там и польские дети, и наши белорусские дети. То абсолютно всю работу, черную, все, что не было, там мыть, прибирать, траву обрывать вокруг школы, все на свете робили наши. Ну, дети наши, а польские ніколи этим ничем не занимались. Всю разную работу абсолютно. А страшно было лечить зубы, говорили. Потому что настолько было дорого, что нигде ничего не добиться. А и, в принципе, они лечились сами. Ось моя баба, моя Анюта, вона так само от була, трави ведала, особливо переломи, вміла мать такої робити. Я скільки пам'ятаю, скільки жила, вона прожила до нас 90 років, що та і по житті приходили за лікарствами. Кому живот болів, я ну, такі кореніння, які наставила без кінця. От. А так як такової медицини не було. Просто такової медицини. Вони ж платили ще податки землі і ходили, хлопці наші ходили на сплав, от дядьки мої. Вони сплавляли ліс, вони ходили на сплав. Ходили еще садить, рассказывала бабуля, ходили у флянцы садить лес, так само ходили, ну там копейки заробляли. Ходили еще на распрацовки торфа, у нас так само там такие вот есть болотцы, вот это все ходили так само. Працевали абсолютно в общих, вот они ж парбками были, как они говорили, парбковали у этих осадников, кто там где был. Ну и часть людей обслуговывала, там же и не просто жандармы вот были, не просто и на конях были, там и конюшни доглядали, чистили, и кони, все на свете. Но они особо не допускали до себя вот у своей казармы наших белорусов. Вот такие вообще черновые работы, там выгрузить, выкинуть там этот заготовку, там чего-нибудь, сено там чего, вот такие работы были. И поставки были обовязково, вот в выгляде сена, в выгляде фуражу. Тут уже не говорили, что... налоговые поставки? Ну, вот такие поставки. Як они уже выходили, уж налоговича, я вам сказать не могу. Ну, не, конечно, это не зворачивали уваги, по-перше, по-другое ж. Після ж одночі у нас з Польщею наладились, ж были, знаете, такие, потом никто уже так. Не, просто бывает, когда-нибудь, что у нас говорят, что говорят, там вот так рассказывали, что-нибудь там вспоминали, особливо собирались родичи, а некоторые вообще собирались на все великие свята. Особливо вот до бабули нашей, столько детей было. Вот так собирались, и когда уже пошли за столом, вспоминали. Вот там про то. И вот из этих рассказов, что я вот и помню. У тати моєго було, у їх було 4, 2 брати, 2 сестри. От я не папа мій і брат його, і 2 сестри. А у мами моєї було 6 братів, і вона одна була 7, а 3 дітей ще померла. Ось. Бабуля моя 90 років прожила. Так, то я что памятаю. Но бабуля меньше рассказывала, некто вот больше такая была. Она была сирота, и у часы революции она была у дочки Миколая II Тетяни. Вона у приюті працювала, і вона була в її, ну, як служанкою. Ну, як ті, не то, що там як служанка, ну, як там сказати, ну, не говорю, это что дети, ну, так бы скажем, ну, допомагала, ну, може, не там обслуговувала, вони ж були, вони собирали на території Білорусі в 17-му году дітей-сирот, і створали такі от дитячі приюти. І от вона разом з нею працювала, допомагала, вона ж була сестрою милосердності, Тетяна, і от вона теж. У нас, бабуля моя говорила, в 17-м году у Новом Свержине у нас был, как раз детей не собирали в этот момент, она сама с Новогрудского района, с Полшева. Так она говорила, что это не приехали, это была еще революция. И брали эту царскую семью, ну, отозвали все скоренько, они съехали. Вот, а она тут осталась, уже не было куда ехать. Бы их арестовали и повезли. И она говорит, я была згодна, ей было 17 годов, я была згодна працевать только просто за еду. Больше ни за что. За еду. Ну, просто меня покормили хотя бы раз в день. Никто не брал, никого, ничего не было. Я не любила учиться без конца. Нас вот настолько всех настроили, вот у меня я, брат и сестра, то мы учились вообще.
Сестра только худенько вышла замуж, вот, и кинула все. А брат у меня закончил 2 інститути, так само історик. Тому він говорив, діти, саме головне, я от відео у нас на цегельні працював, на своїй цегельні, батько весь час. І скільки людей йому було вдячно, от він працював, наприклад, там, він печник був, там же постійно треба було ремонтувати ці печі. Коли ви розумієте, що таке цегельня, то там, де опалюють цеглу. В общем, на этой печи сейчас ремонтовал, мы хлопчиков отдавали. Мы вообще даже ходили годов с 14 со школы туда працовывать. Вот так теперь у нас это студентские отряды. Так вот, сколько хлопцев были вдячны за то, что ему пособники давали, он зимі говорив, за що їх ось накерував, що обов'язково убеждав, що треба вчитися, діти. Це ж не просто вот принеси, подай. І скільки хлопців приходили і казали, Юрійович, великий дякую, тільки дякуючи вам. Даже вот у мене сусід казав, тільки дякуючи Юрійовичу. Мені батько стільки не зробив і не сказав, скільки вот ваш батько. Вот він убеждав, і хлопці ходили. Просто йшли вчитися. Для того, чтобы иметь какой-то... Я настолько люблю учиться без конца. В 1939 году все получили свою землю. Так, і у кожного були свої участки, вони жили на своїй землі. А вже після війни, як війна закінчилась, тільки тоді стали організовувати колгаси. У нас колгаса одразу не було, одразу в 39-40 році. Після війни вже тільки стали вступати. І бабуля ходила в колгас. Да. Вона ходила в колгас, одразу вот після того, після війни організували. Дід був хворий, і вона тільки ходила, 30 днів не відпрацьовували. Пам'ятаю, я вже в школу ходила, і вона для того, щоб кришечку було як-то прожити, а у її пенсія була спочатку тільки 8 рублів. Спочатку ж нічого не було колгасника, після було 8, і мала була, після стало 12. А дом після пожару в Миколаївщині в 40-му ще виграла, і вони поставили, у нас у Миколаївщині спочатку був такий ось дом, тільки у нас у одних на 3 окна. У всіх на 2, а у їх у дітей вже було много, і всі жили вроді би разом. І на 3 окна було окно. Хата була така на 3 окна, і на передню хату здавала школі нашій. У нас там жили хлопчики, інтернат був. Ми з бабулею жили на кухні, спочатку брат жив, а після я на всі ж роз'їхались. Ми жили на кухні, а хлопці жили там до 15 чоловік. Школа була одна Миколаївщинська, ходили із Говязни, з Вишневца, і все эти Халаимовщина, Киселевщина, вот это Головенщицы, все ходили туда в старшие классы, она была средняя, навіть і що було, нам у Свержині було після відкрили. І от у нас було для дівчинок віддільну хату здумали, а для хлопчиків віддільно. І, видать, такі цікаві відносини, я тепер подумаю на сьогоднішній день. Я ж так само була вже добрим підлітком, 14, 15, 16, 17 років. І стільки хлопців було, і ніхто нікого не обидів, ні словом, ні рукою, нічим на світі. Зовсім, от я ж все життя теж наставниця, все життя. І ви знаєте, от відносини на ті часи до людей, і от поміж собою, звісно, не приземля. А я ще, мама завжди вспоминала, який був дід хороший, він настільки, він то вірить, що був, і настільки добродушний, що тяжко жилося і в війну, і коли, от, наприклад, там, будова яка-небудь, там, гроші теж ж потрібно, може там заплатити, що треба було купити, що, і там якого, свиняка якого, чи що там приколя. І таким ще доказав на бабулю мою, Анюту, пойди купи, таким вона каже. Так нема ж грошей, Петра. Так, нема грошей. Так ти не бери кілограм. Ти візьми по кілограму, я ношу, давай, я вже помогчи треба. Я б ще не сама можу. От такі, завжди, такі жалосні показали. Такі ось.